Вітаю вас в студії з випуском новин Сергій Градов. На Одещині 10-річний хлопчик потрапив під потяг. На щастя, дитина жива, хоча і зазнала серйозних травм. Трагедія сталася в селі Володимирівка Роздільнянського району. Дитина пішла з дому, коли батьки спали, а за селом вийшла на залізничну колію, якраз перед вантажним потягом. Машиніст подав звукові сигнали і застосував екстрене гальмування, але уникнути наїзду не зміг. Дитину відвезли до лікарні, де їй діагностували важку черепно-мозкову травму. Батьки, які виховують п'ятьох дітей, пояснили, що молодший син має легку розумову відсталість і постійно тікає з дому. А напередодні дорослі не прослідкували за тим, щоб старший син, який останнім повернувся додому, зачинив ворота та вхідні двері. Про те, що молодший син втік із дому та був травмований, вони дізналися вранці від поліцейських. Щодо матері, склали адмінпротокол. Суд може накласти на жінку стягнення у вигляді попередження або штрафу в розмірі 1700 гривень. Застрелив і вивіз тіло за село. В Одеській області затримали пенсіонера, якого підозрюють у вбивстві пасенка. Тіло 36-річного чоловіка з вогнепальними пораненнями на околиці села Фонтанка біля посадки виявив перехожий. Слідство встановило, що до злочину може бути причетний відчим загиблого. Чоловіки мешкали в приватному будинку, що належав покійній матері. Посварившись із приводу права користування спільним житлом, відчим кілька разів вистрілив із пістолета в пасенка, а потім вивіз і викинув тіло на околиці села. Під час обшуку в будинку поліцейські вилучили пістолет Макарова з набоями і глушником, а також рушницю та корпус осколкової гранати F1. Усі предмети направили на експертизу. 69-річного чоловіка затримали та повідомили про підозру в умисному вбивстві. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі. В Одеській області затримали заступника командира військової частини, який організував дистанційну службу для військових і привласнив 20 мільйонів гривень. Як повідомили у прес-службі ДБР, заступник командира частини та його спільники організували схему, за якою деякі військовослужбовці перебували вдома, а згідно з документами – на службі. Зарплатні банківські картки військові віддавали організатору схеми, а він замість них отримував усі виплати. За попередніми даними, за час дії схеми фігурант встиг оформити понад 20 осіб і отримати від них сумарно близько 20 мільйонів гривень. Під час обшуків у нього виявили та вилучили вогнепальну зброю і боєприпаси, наркотики та понад 118 тисяч доларів. Командиру повідомили про підозру. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі. 300 літрів пального або еквівалент у грошах. І ще одне правопорушення у лавах військовослужбовців. На Одещині затримали співробітника ТЦК, який вимагав хабар за бронювання від мобілізації. Мешканець Подільська, у якого вимагали гроші, працює на підприємстві критичної інфраструктури і має законне право на відстрочку від призову. Однак все одно один із співробітників ТЦК погрожував йому відправкою у зону бойових дій. Затримали правопорушника воєнкома, коли він передавав тимчасове посвідчення військовозобов'язаного та отримав за цю послугу 15 тисяч гривень. Фігуранту повідомили про підозру. Йому загрожує до 4 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції. У 2024 році смертність в Україні утричі перевищує народжуваність. Такі дані фахівців Міністерства юстиції. Повномасштабне вторгнення посилило зменшення населення країни. Яка наразі демографічна ситуація в країні? У яких регіонах найвищі показники та які прогнози? Коментує професор Інституту демографії та проблем якості життя НАН України Дмитро Шушпанов. За даними Міністерства юстиції, в Україні в цьому році смертність втричі перевищує народжуваність. На це вплинуло, зокрема, і повномасштабне вторгнення. Проте, за словами професора Інституту демографії та проблем якості життя НАН України Дмитра Шушпанова, ситуація демографічно погіршилася останні десятиріччя. Зокрема, вже у 2019 році смертність перевищувала народжуваність у 2 рази. Щодо рівня цих показників, наразі вони є практично одними з найвищих в Європі, зокрема й через воєнний чинник, і мова йде не тільки про загиблих військових. Це загибель людей через бомбардування, замінування і так далі. Це безпосередньо, а також є ж і опосередковані, які пов'язані з тим, що в першої особливо дні війни не могли надати допомогу, те, що люди перебувають в стресі, і в них посилюються хронічні захворювання, через це в них відбувається передчасна смерть.
За словами фахівця, рівень смертності залишається досить високим у Чернігівській області, де мешкають багато осіб старших вікових груп. Також сюди доєднається і Запорізька область, прикордонні області, а також Полтавська. А щодо прогнозів, то все залежатиме від того, наскільки тривалою буде війна. Якраз після закінчення війни тут у нас є найбільше якраз питання і найбільше перспективи, щоб власне цю складову демографічних процесів, цей демографічний процес, ці показники власне по смертності скоротити до мінімуму, ось і досягти тих показників, які є, припустимо, в країнах з найнижчими показниками. Нині у військові часи серед українського населення зростає кількість людей з інвалідністю. І це є викликом для суспільства, адже вже необхідно створювати комфортні умови життя. Певний виклик буде нам для того, щоб максимально створити життя для них комфортним і життя довгим, власне, да? Для того, щоб упередити передчасну смертність, власне, і людей з інвалідністю. Якщо говорити про народжуваність в Україні, то за прогнозами фахівця очікувати, що після закінчення війни ситуація суттєво покращиться, поки що не варто. Наразі, за даними Міністерства юстиції, найбільша кількість народжених серед регіонів саме у Києві. Якщо ми говоримо про рівень народжуваності, то він, як і раніше, залишається найбільшим на заході країни. Це Закарпатська, Рівненська область, а також місто Київ. От рівень народжуваності, власне, найвищий там. Тобто в регіонах найбільш безпечних, ну і в столиці. Що стосується показників міграції населення, окрім факту, що в умовах війни втрачається найбільш продуктивна частина суспільства, Дмитро Шушпанов підкреслює, кількість тих громадян нашої країни, які повернуться, знижується. Ми вже зараз говоримо про те, що ймовірність повернення наших мігрантів з кожним днем війни знижується. Приблизно один місяць продовження війни – це мінус орієнтовно, так приблизно по різних соціологічних опитуваннях, по оцінці – це мінус 2% ймовірності повернення наших мігрантів назад. Наразі в Україні існує проєкт стратегії демографічного розвитку до 2040 року, який розроблений Міністерством соціальної політики за участі Інституту демографії і проблем якості життя. Він включає в себе кілька складових стратегічних цілей, зокрема питання повернення мігрантів. Ознайомитися з ним, а також внести свої пропозиції можна на сайті Міністерства соціальної політики. І далі про емоційні стани українців і про відношення до змін. Трансформувати імідж чи перейти на іншу роботу, чи взагалі переглянути напрямок своєї діяльності, а може переїхати в інше місто, чи навіть змінити країну проживання. Деяким наважитися на новий життєвий сценарій легше, іншим складніше. Кореспонденти Градо запитали перехожих, чи думали вони колись про кардинальні зміни у своєму житті. Відповіді у нашому матеріалі. Зустріч коханої людини чи втрата її, народження та виховання дитини, здатність швидко відновлюватися після стресової ситуації чи вміння пристосовуватися до змін у більшості мешканців нашої країни вже як нова звичка. А яке саме відношення до кардинальних змін у своїй долі? Та з якими напрямками вони пов'язані? З таким питанням ми звернулися до городян в одному з міських парків відпочинку. З кардинальних змін в моєму житті з'явилось 5 котів, тому що моя подруга поїхала до Німеччини і залишила їх в мене на півретримку. Але так стало, що вона там загинула, і тепер це мої коти. Кардинального більше нічого. Для себе щось хотіла б у житті змінити? Чоловіка б хотіла гарного. Та ні, особливих змін не було в нас. Усе йде, як іде. Народжуються діти, ходимо до школи, працюємо, все як завжди. Ну, це зміни в особистому. Ще один хлопчик з'явився в житті, чоловік, кохана людина. І все змінилось. На кардинальні зміни у житті багатьох з опитаних вплинула ситуація, пов'язана з війною. Однак зустрілися й ті, для кого негативні наслідки воєнного часу додали певних можливостей для розвитку. Ну, були зміни, ви вже знаєте, що війна. Так що в мене тільки дуже все погано було. Кардинальні зміни в житті з війною – все зник на голову, але в кращий бік. Зміна міста, віду діяльності в той бік, в який я навіть і не припускала.
Ну, звісно, були. Вони у всіх були. Мої кардинальні зміни в житті були пов'язані з найчастіше з сумними привидами. Це два переселення через війну, одне з Донецька, інше з Краматорська. Що їхня війна змушує нас розуміти, що важливо, а що ні? Що дійсно має значення, що немає, кого ми насправді любимо. Багато хто з респондентів знаходить себе у спорті або інших напрямках трансформації, як фізичного, так і психологічного плану. Хотілося б тоді змінити своє відношення до якихось більш відповідальних речей. Тоді на той момент це був спорт. Зміни – це наш розвиток. Якщо ми не змінюємося в житті, в нас нічого не змінюється, тобі відповідно ми деградуємо. Через то зміни є постійно, усьому, кожен день завжди новий день. В професійній сфері ростемо, проходимо нові курси, навчаємося. В особистому житті так само все змінюємо і стараємося змінити світ на краще. Було таке, я почала займатися спортом, почала займатися важкою атлетикою. Дуже було лячно починати, тому що, це якийсь такий був спорт, не дуже дівчачий. Життя – це постійні зміни. А вже якими вони стануть, здебільшого залежить від нас самих і від того, як ми будемо до них ставитися. Тому, якщо обставини самі вже натякають на внутрішню трансформацію, не слід цьому противитися. Треба взяти ініціативу у свої руки, і у вас обов'язково все вийде. Дорожні знаки сучасного зразка були встановлені вперше у Франції у 1903 році. Вони пройшли довгий шлях, перш ніж стали такими, як ми звикли їх бачити на сучасних дорогах. Знаки допомагають нам правильно орієнтуватися на місцевості і уникати багатьох проблем у дорозі. У місті Одесі більше 12 тисяч дорожніх знаків. Як за ними доглядають комунальники під час воєнного стану, дізнавалась наша знімальна група. Направо підеш – коня втратиш, наліво підеш – честь втратиш, прямо підеш – не вернешся. Непростий вибір стояв перед казковими героями, поки у 20 столітті не з'явилися сучасні дорожні знаки. Примітивні вони були вже у первісних людей – зламана гілка, мітка на корі дерева при дорозі, каміння певної форми. Потім стали ставити стовпи і скульптури. Наразі в місті Одесі в експлуатації більше 12 тисяч струнких сучасних вказівників. Як проїхати або пройти, аби було безпечно? У нас 12 400. Але ця цифра жива, тому що ми постійно нові схеми вводимо в експлуатацію. Тобто ми встановлюємо додаткові знаки, десь прибираємо знаки. Але все ж таки ми йдемо на збільшення дорожніх знаків, тому що там раніше були до СТУ були одні вимоги, зараз там додаткові є повела інфраструктурі. У минулому столітті, коли розбудовувались міста й дороги, пріоритет був за автівками. Сьогодні практика європейських міст підказує, що пішоходам і велосипедистам потрібно більше уваги. Наразі ми всі розуміємо, для того, щоб екологічно співіснувати всім в місті, да, пішоходам, велосипедистам, автівкам, потрібний простір, правильний і безпечний. Пішоход, громадський транспорт, потім велосипедист і вже автомобілісти. Пішоход завжди на першому місці, це правильно і це об'єктивно так і потрібно, тому що він саме незахищений на дорогах. Під час воєнного стану робітників у комунальній установі спеціалізований монтажно-експлуатаційний підрозділ поменшало, а роботи стало більше. Робимо акцент на те, що має безпосередньо вплив на безпеку дорожнього руху, знаки пріоритету, і те, що впливає на безпеку пішоходів. Пішохідні знаки ми теж, це в першу чергу, на що ми звертаємо увагу і робимо. Приблизно 80 пішохідних переходів Одеси оснащені знаками з підсвіткою. Їх було більше, але зараз першочерговим є встановлення світлофорів з безперебійним живленням на ключових перехрестях, потім поблизу шкіл і дитсадків. Головне – забезпечити безпеку на основних транспортних артерій, які є в місті, для того, щоб там і світлофори працювали, і знаки всі були на місці, тому що якщо немає, скажімо так, якщо не працює світлофорний об'єкт, то всі керуються знаками пріоритету для переїзду перехрестя. Тому важливо, щоб все було на місці, щоб воно було все в належному стані. 12 400 дорожніх знаків Одеси постійно потребують уваги, тому що залежить від зовнішніх факторів. Щодня бригада СМЕП виїжджає певним маршрутом на моніторинг. Дистанційний догляд поки тільки в планах на майбутнє. Там плівка. На знаку плівка має різний термін своєї придатності.
залежності від там зовнішніх факторів, там якщо там більш сонячна сторона, там чи якісь там фактори інші. Якщо ми розуміємо, що плівка вже вийшла, скажімо так, з сроку експлуатації, ми повинні її замінити, так же саме і кріплення, тому що знаки це кріпляться на різних там на опорах, наші опори, опори інших підприємств, де ми звертаємось, і нам потрібно це замінювати, тому що воно все виходить з ладу. У СМЕП наголошують, до дорожніх знаків усім потрібно ставитись дбайливо, тому що це, по-перше, наша безпека. Також в установі анонсують у майбутньому створення чат-боту, в який мешканці міста зможуть викладати онлайн звернення щодо непрацюючих світлофорів або вицвілих дорожніх знаків. Покатався і кинув у полі. В Одесі затримали стажера автомийки, який заради гострих відчуттів поцупив дорогий автомобіль. 33-річний одесит повідомив у поліцію, що вранці він на півтори години залишив свою Audi Q5 на митці, а коли повернувся, машини вже не було. Разом з іномаркою зник і працівник, який мав її помити. Правоохоронці з'ясували, що до злочину причетний 22-річний мешканець Березівського району, який приїхав до Одеси і почав стажування на автомийці. На викраденому автомобілі хлопець попрямував додому, але через пошкоджене колесо кинув автівку в полі та попуткою повернувся до Одеси. Молодого чоловіка розшукали та затримали. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облполіції. Узбережжя Чорного моря стало для українців черговим форпостом, оскільки одна з цілей ворога – повністю захопити південь України. Захисники берегової лінії знаходяться на позиціях цілодобово, саме для того, аби і надалі ламати плани загарбників. Наші колеги, військові кореспонденти телерадіостудії Міністерства оборони «Бриз» поспілкувалися із захисниками півдня. Хлопці, які постійно бачать ці краєвиди, думають зовсім не про відпочинок. Їх завдання – захист українського узбережжя, своєї території. Повномасштабне вторгнення я зустрів, будучи вдома, спав ночі. І коли почув вибухи, то проснувся і зрозумів, що щось не то. І пішов до воєнкомату, і мене не одразу прийняли, звісно. Мені прийшлося зачекати два дні. Після чого я просто задовбав їх, скажімо так, і вони мене прийняли. Я пішов добровольно, тому що я патріот своєї держави, я люблю свою державу, я люблю свою країну, я маю захищати. Добровольцями ці хлопці були і до повномасштабного вторгнення. Вони брали участь у боях на Сході, тож нашого ворога та на що він здатен, знають дуже добре. Ворога свого не можна недооцінювати. Там теж є кадри, тому що там хлопці, які теж пройшли якби не одну війну. Там підготовлені ребята, які можуть воювати, можуть і вбивати. Це є ворог. У нього теж озброєння є і все остальне. Я їм побажаю того, щоб вони, напевно, задумалися. А якщо не задумаються, то час їх заставить це зробити. Цілодобові чергування та минулий бойовий досвід, на жаль, дають про себе знати. Це як і сном віддається, так і на внутрішньому самопочутті психологічному. В цілому це терпимо, хоча б тому, що я вже звик до цього. Це ж не перший рік вже продовжується. Де ж ці хлопці кожного дня беруть сили та що їх мотивує? Відповідь завжди одна. Щоб все було добре, щоб всі мали час і намір жити далі. Мене мотивує доброта, гарне життя і моя реалізація. Мабуть, більше всього про сім'ю свою, про свою дружину, про свого сина. Про своїх військовослужбовців теж думаю, тому що якби це мої побратими, я у них як командир, це моя теж друга сім'я. Дуже багато втратив і побратимів, і друзів, і кумів. Дуже важко, якби. Це війна, тут не без втрат. На кожному командиру, мабуть, буде якась тяжість. Це мої і діти, і друзі, і брати. І товариші, і помічники ми. Це все. Це одна сім'я. Повністю володіти басейном Чорного моря – найдавніша мрія окупанта. Така заповітна, така бажана, така нездійсненна. В цьому все більше переконуєшся, коли спілкуєшся з нашими захисниками. В їх очах вже немає страху, лише невелика втома та величезне бажання перемоги. Я зараз охороняю свій дім. Я повинен це зробити. Якщо не я, то тоді хто? Я скажу так, що самурай повинен стучати свою смерть лицем до лиця.
Місія здійснена. 10 років виповнилося з моменту прибуття космічного апарату «Розетта» до комети Чурюмова-Герасименко, відкритої українськими астрономами та названої на їхню честь. Про знакову подію для науковців та всіх, хто цікавиться астрономічними подіями, розповіли в Одеській обсерваторії. Початок серпня приніс багато цікавого зі світу астрономічних подій. Серед них – відзначення 10-річчя з моменту висадки супутникового модуля «Філи» на поверхню комети в рамках космічної місії «Розетта», яка стала унікальною і першою в історії, коли космічний апарат не лише облетів небесне тіло, а й висадив на його поверхню спускний модуль. Про цікаві факти, пов'язані з цією «Одисеєю», тайну назви космічної місії, самої комети та модуля, який на неї сів, розкрив голова Одеської астрономічного товариства Михайло Рябов. 10 років виповнилося з моменту прибуття місії «Розетта» до комети, що носить ім'я українських астрономів Чурюмова та Герасименка. Треба звернути увагу на цікаві назви і апарата, і спускового модуля. «Розетта» – це розетський камінь, який нам відкрив таємницю єгипетських ієрогліфів. Ось цей апарат передбачався, що він відкриє таємницю комет, а разом із кометами і таємницю походження життя на Землі, і таємницю виникнення води на Землі. Для амбіціозного польоту Європейське космічне агентство обрало комету, яка була відкрита українськими астрономами Климом Чурюмовим та Світланою Герасименко. Вона досить регулярно з'являється в околицях Землі. Періоди обертання навколо Сонця всього 6,6 року. І в цьому плані вона зручна для такого роду досліджень. Для того, щоб здійснити ось такий політ, наздогнати комету, а комета відлітала аж до орбіти Юпітера, потрібно було провести дуже складний маневр. Дослідження показали, що комета Чурюмова-Герасименка має незвичну форму качечки розміром 4, інша її частина – 2 кілометри, з періодом обертання 12 годин та зміною пір року. Поверхня комети виявилася надзвичайно різноманітною, з твердими ділянками, осипами та навіть рухомим камінням. Комета просто складається з безлічі порожнеч. Ось на 70% вона порожня. Просто це якісь грудки, брили, спаяні одна з одною, усередині них якісь печери. Звісно, приголомшливі будуть можливості для майбутніх космічних мандрівників, які досліджуватимуть комети. Хімічний склад льоду, знайдений на кометі, виявився відмінним від земної води, що поставило під сумнів теорію про комети як джерело води на Землі. Проте все одно виявлення складних органічних сполук на поверхні комети підтримує гіпотезу про роль комет у зародженні життя на нашій планеті. Синоптики гідрометцентру Чорного та Азовського морів прогнозують повернення на територію Одеського регіону спекотних температур, а ще й прихід антициклону із назвою «Лендер», який передбачає сонячну погоду переважно без опадів. Хоча за прогнозами синоптиків на мешканців Одеси та області в день знову очікує спека, ближче до ночі жваві повітряні потоки з південного заходу обіцяють розвіяти будь-які плани на спокійний вечір. Наступні доби по місту Одеси та Одеській області очікується мілива хмарність без істотних опадів. Повітряні потоки переважатимуть південно-західного напрямку з помірними швидкостями 6-11 метрів за секунду. Температурні показники нічні години 16-21 градус, день 28-33. По місту Одеси температура ночі 19-21 градус, день 30-32. Для тих, хто не хоче втрачати можливості покупатися на Одеському узбережжі в останній місяць літа, синоптики зазначають, що температура морської води прогріється до 19 градусів. А на цих вихідних погода залишатиметься без змін. Лише вночі 10 серпня можливий місцями невеличкий дощ, який зможе додати трохи свіжості. Вітер змінить напрямок на північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температурний фон ночі складатиме 16-21 градус, день 27-32. Перші дні наступного тижня синоптики прогнозують відсутність опадів, а над Одещиною пануватиме антициклон під назвою «Лендер». А також 10 серпня через нашу область очікуватиметься проходження атмосферного фронту з північного заходу з невеликими дощами. Температура вночі 16-21 градус, місцями до 13, день 26-31. Над Одещиною пануватиме антициклон під назвою «Лендер», який спричинить сонячну переважно без опадів погоду. Останнім часом на Одещині температурні показники стабільні і не перевищили норму. І загалом схоже, що мешканці Одеси і на цьому, і на наступному тижні зможуть насолодитися сонячними днями, не хвилюючись за зіпсовані пікніки. Погода обіцяє бути синоптично комфортною. Про розвиток подій дивіться у наших наступних випусках. В студії був Сергій Градов. До скорої зустрічі!